Мене звуть Андреас Хер. Я експерт по вирощуванню корнішонних огірків компанії Bayer, яка займає один з чільних місць у селекції сільськогосподарських культур, зокрема овочів. Наша історія успіху почалася більше 20 років тому, з моменту, коли гібрид огірка Ajax був представлений у більшості країн, де вирощують огірки для засолювання. На сьогоднішній день цей огірок залишається найбільш поширеним гібридом у світі. Цей гібрид став успішним тому, що показує високу врожайність в різних кліматичних зонах та легко пристосовується до будь-якої технології вирощування огірків. Для нього можна застосовувати як більш старі традиційні способи вирощування, так і нові методи. Цей гібрид можна вирощувати в розтил і на шпалері, як для одержання корнішонів, так і для крупних плодів. Ajax – дуже пластичний гібрид огірка, тому ми продаємо його майже в кожному куточку світу. В наш час Ajax, як і раніше, є провідним в країнах жарким і сухим кліматом, таким як Індія, Росія, Україна, Центральна Азія та Туреччина. Ajax був одним з перших огірків, які з'явилися на ринку України більше 2 десятиліть тому. Не дивлячись на те, що Ajax не є партенокопічним огірком, він вже не один рік займає лідируючі позиції по всьому світу завдяки своїм відмінним характеристикам, адаптації до кліматичних умов і високій врожайності. Він добре себе зарекомендував як на полях фермерів-професіоналів, так і на ділянках городників-аматорів. Тому я сміливо рекомендую вам цей огірок для вирощування.